Привіт, адвокатика. ЗМІ почали гуляти новини про те, що будуть притягувати до кримінальної відповідальності за незаконний перетин державного кордону. І більше того, кажуть, що будуть притягувати тих, хто виїхав з країни ще раніше. Давайте розбиратися. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і ви на каналі «Слово адвоката». Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися, і як захистити свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео. Хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Розпочнемо з того, що на цей момент відповідальність за незаконний перетин державного кордону передбачена, але передбачена не кримінальна відповідальність, а адміністративна відповідальність. І в Кодексі України про адміністративні правопорушення є стаття 204.1, і вона звучить таким чином. Перетинання або спроба перетинання державного кордону України будь-яким способом поза пунктами пропуску через державний кордон України або в пунктах пропуску через державний кордон України без відповідних документів або з використання підробленого документа чи таких, що містять недостовірні відомості про особу чи без дозволу відповідних органів влади. І за це передбачена відповідальність штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк від на строк до 15 діб. 200 неоподаткованих мінімум – це всього-навсього 3400 гривень, а 500 – це 8,5. Але ті новини, які я зустрічав, то там зазвичай пишуть, що за спробою перетнути незаконний державний кордон затримали там групу осіб. І для таких людей передбачено суворіше покарання. Тут є частина друга цієї статті, і вона звучить так. Ті самі дії, вчинені групою осіб або особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за одне з порушень, передбачених частиною першої цієї статті. І за це передбачена відповідальність, накладення штрафу від 500 до 800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк від 10 до 15 діб. 800 неоподаткованих мінімумів – це є вже 13 600 гривень. Але, як ми бачимо, в цілому людині немає різниці, як ризикувати, чи намагатися самі перетнути кордон, чи в групі осіб. Тому що відповідальність не є велика. Я також читав, що тим, хто намагався незаконно перетнути кордон, їм потім вручали повістки у воєнкомат. Це, можна сказати, таке підсилення відповідальності, неофіційна додаткова відповідальність. Тому виходить, якщо людина хотіла покинути Україну через те, що не хотіла йти в армію, то це є не найефективніший спосіб. Тому що можна, напевно, щоб було спокійно собі сидіти в Україні, і до неї черга могла б і не дійти, і воєнкомат її б навіть не шукав. Я вже не говорю про ситуацію, щоб переходити кордон вночі за межами пункту пропуску, тому що це взагалі небезпечно, бо ситуація напружена і ще прикордонники підстрелять. Але ми бачимо, що охочі перетнути державний кордон все одно є, і виходить, що в умовах війни адміністративна відповідальність вже не справляється зі своїм завданням. І тому постало питання для того, щоб посилити відповідальність і зробити її не адміністративною, а кримінальною. І зараз переходимо до найцікавішого. Я коли почитав в новинах про те, що хочуть притягувати до кримінальної відповідальності тих, хто ще раніше виїхав за кордон, я подумав, що це якесь глупство. Тому що кожен юрист, кожен студент першого курсу і навіть прості люди інтуїтивно розуміють, що закон не має зворотної дії в часі, якщо він посилює або встановлює відповідальність особи. Простішими словами, це описано в Конституції, стаття 58, вона звучить так. Ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. В Кримінальному кодексі це правило також відображено. Є стаття 5, і вона звучить таким чином. Закон про кримінальну відповідальність, що встановлює кримінальну протиправність діяння, посилює кримінальну відповідальність або іншим чином погіршує становище особи, не має зворотної дії в часі. І це правило абсолютно зрозуміле, логічне і справедливе. Я навіть не буду додатково пояснювати чому. Але це зрозуміло для нас, але не зрозуміло для депутатів від «Слуги народу». Я зайшов на сайт Верховної Ради подивитися, які там є законопроекти, щоб побачити, звідки ростуть ноги у цих публікаціях ЗМІ. І виявилося, що дійсно є два законопроекти, які передбачають можливість притягувати людину до кримінальної відповідальності за дії, які вона вчинила раніше, коли ці дії ще злочином не вважалися. От, наприклад, перший законопроект, автор Бакумов Олександр і ще 7 депутатів від «Слуги народу». До речі, Бакумов пише в Вікіпедії, що він юрист і закінчував Харківську юридичну академію імені Ярослава Мудрого. І це світило юридичної науки, хоча в статтю 5 Кримінального кодексу, про яку я згадував, яка встановлює правило про зворотню дію в часі закону, внести зміни. І вони звучать так. Статтю 5 доповнити частиною 5 такого змісту.
Положення цієї статті не є перешкодою для притягнення особи до кримінальної відповідальності чи призначення її покарання за діяння, яке на час його вчинення становило кримінальне правопорушення відповідно до загальних принципів права, визнаних цивілізованими націями. Якщо чесно, то тут же немає про що говорити. Я вам процитував статтю Конституції, і, до речі, от вони посилаються на загальні принципи права, і якраз загальний принцип права є те, що закон не може мати зворотні дії в часі. Але давайте ще по пунктах розберемося. По-перше, вони сам текст норми прописати не можуть так, як їм потрібно. Вони пишуть там формулювання, що діяння, яке на час його вчинення становило кримінальне правопорушення. Але згідно Кримінального кодексу України, кримінальним правопорушенням є тільки те, що в цьому кодексі передбачено. І є стаття 11 Кримінального кодексу, і там якраз про це пишуть. Кримінальним правопорушенням є передбачене цим кодексом суспільно небезпечне винне діяння, вчинене суб'єктом кримінального правопорушення. По-друге, що таке загальні принципи? Це ж не є якийсь такий список, де собі можна їх всіх побачити. Це виходить, що потрібно піднімати якусь книжку з теорії права і дивитися, що там є. А якщо піднімати книжку, то тоді якого автора, який автор правильний? Крім того, як бути, якщо загальні принципи права вступають між собою в суперечку? От, наприклад, якщо говорити про незаконний перетин кордону, то є ж загальний принцип права про те, що особа має право на свободу пересування. Як тоді такі моменти вирішувати? І третє, які нації є цивілізованими? Тож немає списку цивілізовані нації і нецивілізовані нації. Наприклад, росіяни, напевне, що вважають себе найцивілізованішою нацією, ми так не вважаємо. І також, чому автори законопроекту пишуть, що нації, а не держави. У Верховній Раді діє головне науково-експертне управління, і воно якраз дає висновки по такій творчості народних депутатів, наскільки законопроект відповідає законодавству. І я вважаю, що працівникам цього управління ще потрібно давати якусь надбавку до зарплати за шкідливі умови праці. Тому що перечитати ті всі писульки депутатів, то це, мабуть, серйозно шкодить здоров'ю. Можна здоров'я підірвати за пару років. І це управління в своєму висновку так і написало, що ця норма суперечить Конституції України. Тобто, ми розуміємо, що ви народні депутати, але читайте Конституцію. Слава Богу, що я ніколи не чув про авторів цього законопроекту, хто вони такі. Крім хіба Куницького. Куницький – це є такий автомобільний активіст, колишній чи навіть теперішній. І він показує, який він розумний, коли спілкується із поліцейськими, які його зупиняють на машині. Тетяна боїться шумати. Ну, я думаю, матері розвідку. Що я не знаю, що ви думаєте, я хочу, щоб все як обично. І от він знімав на відеокамеру блокпост, і його там зразу затримали. Окошка не вводить. Руки підніміть. Тобто розумієте, який в людини рівень знання законодавства. Бо є різниця, коли спорити з поліцейським, який бідолаха пройшов там навчання 3 чи 6 місяців, коли пішов на роботу поліцейським, і коли є реальна ситуація, коли потрібно знати, як себе вести, щоб все було правильно. Але я думаю, ну ок, попалися такі цікаві депутати, які не розбираються в законодавстві, подивлюсь, що там в другому законопроекті. І автором цього законопроекту є також слуга народу, народний депутат Веніславський, і ще 4 депутати. І, до речі, цей депутат Веніславський, він є представником президента в Конституційному суді України. Вони подали законопроект, який конкретно стосується вже криміналізації незаконного перетину державного кордону. І до цієї криміналізації ми ще повернемося, але от вони хочуть в перехідних положеннях до цього свого закону запропонувати прийняти таку норму. Особа не несе кримінальної відповідальності за незаконне перетинання державного кордону України з порушенням вимог нормативно-правових норм. До речі, такого поняття нормативно-правові норми немає. Може бути або нормативно-правові акти, або нормативно-правові вимоги. І це взагалі свідчить, що люди не мають взагалі логічного мислення і не розуміють в праві взагалі нічого. І далі. Нормативно-правових норм в особливий період чи під час дії правового режиму воєнного стану, тобто вчинення діяння, передбаченого частиною 1 статті 332.3 «Незаконне перетинання державного кордону України в особливий період чи під час дії правового режиму воєнного стану», це так називається стаття, яку вони пропонують прийняти, якщо вона упродовж 10 днів після набрання чинності даного положення закону повернеться в Україну. Тобто автор законопроекту хоче, щоб ті, хто виїхав за кордон раніше, повернулися на протязі 10 днів
коли набере чинності цей закон, інакше їхній оцей перетин кордону буде вважатися злочином. При цьому автори законопроекту не пропонують внести зміни в статтю 5 Кримінального кодексу, про яку ми говорили, яка встановлює правило про зворотню дію закону в часі. І виходить, що в нас буде в кодексі дві статті, в перехідних положеннях і в загальній частині, які будуть суперечити. І тому оця норма, яку пропонують прийняти автори законопроекту, вона з самого початку автоматично буде мертвою. У мене таке враження, що наші зелені депутати не те, що зеленого поняття в праві не мають, вони взагалі в ньому ніякого поняття не мають. І це, що ви розуміли, такий рівень представника президента України в Конституційному суді України. До речі, це той самий представник президента, який рвав на собі сорочку і розказував, що законопроект Зеленського, яким той хотів розпустити Конституційний суд, тому що йому там одне рішення не сподобалось, є таке законне і обґрунтоване. Хоча ми відкриваємо Конституцію і бачимо, що там нічого подібного, і там прямо це є неконституційно. А тепер переходимо вже до статті, яку пропонують прийняти, щоб криміналізувати незаконний перетин. Вона звучить так. Перетинання державного кордону України військовослужбовцями, військовозобов'язаними, резервістами, особами, які підлягають мобілізації, а також народними депутатами України, депутатами місцевих рад, посадовими особами органів державної влади та органів місцевого самоврядування, сільськими, селищними, міськими головами, працівниками правоохоронних органів, суддями, суддями Конституційного суду України, прокурорами, без законних підстав в умовах особливого періоду або правового режиму воєнного стану. Тут по тексту також відразу видно, що її готували серйозні фахівці. По-перше, логіка цієї статті яка? Припинити виїзд з території України людей, які забезпечують функціонування держави, державного управління. Але вони в тексті написали перетинати кордон. Тобто це поняття включає як виїзд за межі України, так і в'їзд на територію України. І це виходить, що вони хочуть зробити таку додаткову зайву криміналізацію. Тому що є різниця, що притягнути людину до адміністративної відповідальності, скласти протокол за те, що вона хотіла незаконно перетнути кордон України і в'їхати в державу, а що протягнути це все через кримінальний процес, досудове розслідування, судове слідство, і потім всі інстанції по оскарженню. Це ж куча часу і грошей. По-друге, вони включили в перелік депутатів місцевих рад. Але якщо, наприклад, візьмемо якусь сільську раду, яка збирається на свої сесії раз в місяць чи раз в два місяці, а під час війни вона взагалі може не збиратися. І крім того, ці депутати, вони ніяких державних справ не вирішують, то чому їм забороняти виїжджати з території України? І найтупіше з цього всього це є достатні підстави. Вони ж їх не написали, що таке достатні підстави, де їх шукати, ті достатні підстави. А якщо людина має достатні підстави, але перетинає кордон за межами пункту пропуску, що тоді з нею робити? Крім того, на практиці це буде виглядати таким чином, що людина приїжджає на кордон, показує якісь документи прикордоннику, і прикордонник дивиться, має вона підстави з тими документами виїжджати, чи не має підстав. Якщо немає підстав, він її повертає, а якщо має підстави, то вона собі їде далі. І якщо прикордонник пропустив людину, а вона підстав для перетину кордону не мала, то це відповідальність прикордонника, він за це відповідає, а не людина. Людина що там розбирається, має вона підставу з тими документами виїжджати чи не має. І виходить, що ця стаття реально буде діяти тільки в тому випадку, якщо людина перетинає кордон і показує якийсь підроблений документ. Тоді в нас буде два злочини. Один – це перетин кордону незаконний, а другий – використання підробленого документу. Одним словом, кривий законопроект придумали, але я думаю, що його ще можуть поправити, тому що все ж таки в Верховній Раді не всі є неуки, є розумні люди, які це все можуть пофіксити. І тому будемо чекати, що ж Верховна Рада прийме, подивимося, що вони опублікують на сайті, але я вам гарантую, що точно жодну людину, яка перетнула кордон раніше, до набрання чинності цими статтями, якщо їх приймуть, то її до кримінальної відповідальності не притягнуть. І оскільки зараз найпопулярніший спосіб виїхати за межі України придивити підроблений документ, то я знімлю відео про підробку документу. Що це таке і яка за це може бути відповідальність. Тому підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і слідкуйте за новими випусками. Якщо у вас є питання по цьому відео, пишіть їх в коментарях. Якщо ви маєте пропозиції, ідеї, про що зняти наступні відео, також пишіть в коментарях. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках. Па!